У день Святого Миколая в селі Нуйно Камінь-Каширського району рятувальникам довелося витягувати із замети поштову вантажівку. Автомобіль потрапив на складну ділянку дороги і з'їхав на узбіччя в замет. ДСНСники кажуть, мусили допомогти, аби всі вчасно отримали до свята листи і подарунки. Через рясні опади і дорожні замети із снігової пастки довелося рятувати і сім'ю з дитиною у селі Сільце на Горохівщині. Їхній автомобіль теж застряг у заметі. Людям надали допомогу. До Луцька вони вирушили вже на рейсовому автобусі.